Сьогодні ми нагадаємо, як важливо ходити доріжками, які добре знаєш. Друзі, час гратися! Сідайте в коло. Хтось вже придумав якусь гру? Так, я. Пограємо у знайди кульку. Розділимося на дві команди, засічемо час. Перша команда за певний час ховає кульки у різних місцях. Потім друга команда шукає їх. Буде весело! Ми з Джедом будемо у команді, яка ховає кульки. А Елмо і Зоя їх шукатимуть. Але що робити слононяті і курчаті силачу? Я знаю. Ми можемо помітити межі ігрового поля цією ниткою. Бак-бак! Чудова думка, слонення. Але будьте поруч, щоб я вас бачив. Ось так. Так. Чудово! Басма з Джадом сховають кульки на полі біля стежки між вами двома. Там, де це безпечно. Цікаво. Як же нам засікти час? Кавуни, поверніться! Тепер доведеться вас збирати. Ви встигнете сховати 5 кульок, поки Гровер покладе 5 кавунів назад у возик. Швидше, швидше, швидше! Одну заховаю тут. Ще одну можна сховати ось тут. Ну ти і заховалася. Ой-ой! Гровер зібрав майже всі кавуни. Я придумала, де можна сховати кульку. Джаде, швидше! Гровер вже майже зібрав свої кавуни. Я бачу. Де ж її сховати? Я знаю. Сховаймо у возик Гровера. О, так! Малята, не знаєте, куди сховати останню кульку? Є чудове місце! Але воно трошки далі від нашої стежки, за межами поля. Пам'ятаєте, що ми говорили про безпечну гру? Так, ви сказали лишатися на полі, де ми домовилися гратися, бо тут безпечно і нас видно. Правильно, теж стосується доріжок. Ходіть безпечними стежками, які ви добре знаєте. Тож, як гадаєте, чи розумно ховати кульку за межами поля, де може бути небезпечно? Ні, я не хочу гратися там, де небезпечно. Я теж. Ми придумаємо, де сховати останню кульку тут, де нас видно. Чудова думка. Завжди обирайте для ігор тільки безпечні місця, і якщо самі не впевнені, спитайте дорослого, якому довіряєте. Попроси дорослих допомогти. Не страшно, якщо ти чогось не знаєш. Питай дорослого, якому довіряєш. Попроси дорослих допомогти. Попроси дорослих допомогти. До дорослих прислухайся і лише там, де безпечно, грайся. Ну, разом! Попроси дорослих допомогти. Попроси дорослих допомогти. До дорослих прислухаюсь, лише там, де безпечно грають. Попроси дорослих допомогти, попроси дорослих допомогти. Краще покваптеся, Гровер підібрав останній кавун. Я придумав, куди ми заховаємо кульку. Уже час! Знайшла! Одна є? О, я знайшла ще одну. Яка ж я молодець! Вже 3! Залишилося знайти ще 2! Вже 4! Ще одну! Де остання кулька? Елмо її ніде не бачить! Ой, ось вона! Ви знайшли всі кульки, молодці! І ми гралися безпечно на ігровому полі, де дядько Луї нас.